Ми очікували, що нам легко не буде. Переглядали, зараз Вінниця достойна команда, да, і здорово виглядає. Ми розуміли, що нам не буде легко. Перший там, да, більш давався, більш контролювали м'яч, створювали моменти. Другий тайм, ну, да, підсіли, десь трішки, не знаю, виглядали такими втомленими. Не знаю, зараз заплануємо чуть більше вихідних, розгрузити їх від навантажень, дати таку паузу, тим паче свята. Було дуже напружено, ну, поміг другий гол, Кавєрін втік, ускорився, заробив пенальті. Теж йому легко не було, було видно, але знайшов собі сили, втік в тому моменті, якщо ви пам'ятаєте. Ну, а так хлопці молодці. Були легкі ігри, будуть важкі. Це чемпіонат, футбол. Команди також налаштовуються на нас.